13-й тиждень на проєкті Не до добра. Їм потрібно обіграти скейт. Принесе одні невдачі. Це повний провал. В мене поламався каблук. Нажимаю кнопку, а він не їде. Вона зараз позує просто як з буханкою хліба. Я червонію перед замовниками. У номінацію потраплять усі. Такого не було ні в одному сезоні. Це останній шанс для кожної. Топ-модель по-українськи. П'ятниця о 19:00.